Богдан, і тема сьогоднішньої розмови у нас буде про аспекти жіночого і чоловічого, але у візуальних подорожах. І що таке візуальні подорожі, я про це трошки більше скажу, але перша частина моєї розмови буде про метафори. Є таке досить відоме дослідження, яке було вже років 25, може більше, тому зроблене, про те, як метафори впливають на те, як ми сприймаємо світ, як ми розуміємо світ. І це дослідження Марка Джонсона і Джорджа Лакофа. І називалось воно «Метафори, якими ми живемо», англійською «Metaphors we live by». І аргументи цих авторів були достатньо прості, але впливові. Вони обирали різні метафори і пояснювали, що от у нас цілий ряд метафор, без них неможливо пояснити щось. Тобто, наприклад, в англійській мові, бо в них книжка англійською мовою, наприклад, коли англійською мовою кажете feeling high, feeling blue, це метафори класичні, коли ви берете за певною подібністю і заміняєте щось. Feeling high – це означає, що мені добре. Але ми говоримо, я себе почуваю високо. Тобто це метафора про високе, низьке, про якісь різні заміни, які ми використовуємо в мові. Вони вже настільки вкорінені, що, в принципі, часом немає навіть інших способів, як пояснити світ. Частина з тих метафор Лакоф і Джонсон називають їх онтологічними метафорами. Вони переважно пов'язані з нашим досвідом, з певними фізичними об'єктами і дуже часто з нашим тілом. Звідси є один з таких популярних аргументів, що ми світ можемо сприймати і розуміти по аналогії до власного тіла. Наше тіло – це якась є цільність, в якій є щось всередині, крім костей і м'яса і різних органів. Це щось всередині теж передбачає певний софтвер. І дуже часто за подібною аналогією ми сприймаємо будинки, міста, комп'ютери, камери, будь-що, що має замкнуту, годинники, тобто будь-що, що має замкнуту якусь конструкцію, але всередині має якийсь умовний механізм. Це є класична метафора, але вона теж називається часом онтологічна метафора, тому що ці елементи тіла або якісь елементи, які ми дуже часто пов'язуємо з собою, вони переносяться на зовнішній світ. Наприклад, є знаменита велика метафора «дерево життя». Ясно, що життя не має ніякого дерева, але щоб уявити собі, як існує світ навколо, ми вигадуємо собі такі образи. І дуже часто, коли ми говоримо про дерево життя, ми маємо в рисунку людину. В неї якесь там коріння виростає з них, з голови щось, якісь листочки йдуть. І дуже часто ми показуємо, наприклад, сімейну історію через дерева. Тобто може бути складна мережа стосунків, діда, баба, хто, де, коли народився. Але це все називають сімейне дерево. І це теж таке перенесення певної метафори на зовнішню реальність. Є такі метафори чистомовні, наприклад, час – це гроші. Тобто вгору – це добре, що я вже згадував. І є одна з метафор, яку Лакоф і Джонсон не дуже згадують, але є така Ева Федер Китай, яка написала ще в кінці 80-х років книжку. Це навіть не книжка, це був такий текст дослідницький, в якому вона, власне, дещо критикувала оцю чоловічу, два чоловіки, автори, тобто, що вони бачать тільки такі метафори, як час – це гроші або високе – це добре, там їх значно більше, звичайно. Але вони не бачать важливої метафори, яку можна описати «природа – це жінка». І Ева Федер, вона дуже говорить багато про цю метафору, але крім цього вона ідентифікує інші метафори. Наприклад, ми дуже часто навіть не задумуємося, говоримо, що автор вродив картину, або що стати людиною в ширшому сенсі того слова, це означає просвітлитися. І це є метафора народження, коли людина лізе крізь родові шляхи до світла, ми її переносимо на багато інших явищ, коли нам треба з темноти перейти в світло. Це онтологічна жіноча метафора, яку чоловіки використовують для пояснення свого світу. Дуже часто ми говоримо «народився заново» і так далі. Тобто, і ця Ева Федер Китай каже, що дуже часто ці метафори ми не усвідомлюємо, але вони такі самі важливі і дієві,
оці онтологічні жіночі метафори, які конструюють переважно чоловіки. Звичайно, про ці метафори досить добре відомо, але просто що Лакофф і Джонсон їх не описували, тобто вони якось випали з їхнього фокусу, але ми дуже добре знаємо і багато знаємо про ці метафори з 19 століття, власне, з практики і культури романтиків, які дуже любили жіночі метафори. От на картинках, які ви бачите, це така спрощений образ жінки весни з якогось там підручника, який підсовує дітям система освіти в Україні, а поруч чудова Венера, яка народжується там і стоїть на мушлі, відома картина Боттічеллі. Тобто такі метафори, ну і це теж весна. Тобто жінка, в одному випадку вона вдягнена в траву, в квіти, з віночком, а в іншому вона роздягнена, як природа, вона має бути весь час оголеною. Ці метафори є навколо нас дуже часто в різних візуальних конструкціях. І якщо зацитувати Еву Федер-Кітай, то вона каже, у метафорах чоловік опосередковує свою взаємодію зі світом, представляючи його жінкою. І метафорично транспонує своє ставлення до жінки на своє ставлення до світу. Багато метафор є транскультурними і трансісторичними. Чоловік говорить про підкорення гори, так само, як про завоювання жінки. Говорить про гвалтування землі, про свій плуг, який проникає в жіночу землю, що він міг посіяти там своє насіння. Він символічно імітує народження жінкою в обрядах ініціації, коли людина народжує іншу людину, перетворюючи метафору на ритуальну дію. Тобто ми в багатьох ритуалах бачимо оці онтологічні жіночі метафори. І от на цих картинках ви бачите кадр з фільму «Матриця», де люди, які обслуговують машини, існують в таких мішках. І це пряма жіноча метафора з фізіології людської, де там ембріони в тих сорочках, яких називають, часом вони народжуються в них. Або ці дві руки, які пропонують дві таблетки з того ж фільму «Матриця», вони пропонують ту саму жіночу метафору. Вони кажуть, візьми одну таблетку, нічого не зміниться, візьми другу, і ти вийдеш на світло, ти просвітлишся. І це означає, якби народишся заново. Ну і це відбувається з Нео в цьому фільмі. Він виходить з того мішка і він стає так, якби знову людиною. І, власне, от ці метафори, пов'язані з тілом жіночим або з фізіологією жіночою, вони досить сильні. Є метафори, звичайно, іншого порядку. Наприклад, відома перед вами картина, така ікона українського національного канону, це картина Тараса Григоровича Шевченка «Катерина» 1838 року. Ну, як ми знаємо, цю картину по-різному читають. В самому творі це дівчина, яку звабив військовий і покинув. В більш метафоричному образі це Україна, зваблена імперією і покинута. Хоча насправді була не покинута, але це так українські націоналісти це читають. Одним з сюжетів російської романтичної поеми 20-х років 19 століття, взагалом, не тільки в стосунку до України, була інтимна пригода російського офіцера в екзотичній обстановці підкорюваних земель. Це типова колоніальна історія. По-перше, військовий потрапляє в якусь таку екзотичну ситуацію, відповідно, всі дівчата в нього асоціюються з якоюсь цією землею. Любов росіянина і туземки – це мотив, який давав можливість показати незбагненну спонтанність і красу почуття, непідвладного людським опередженням і суспільним узаконенням, здатного протистояти їм. Романтична незвичайність самої колізії, екзотичний антураж мали навіювати різні почуття на читачів. Я тут говорю з перспективи російської поезії, яка описувала дуже часто такі пригоди, як цікаві. Ну, якби і фактично героїня в таких творах – це дитя природи, вона має щирі почуття, вона відкрите має серце, і вона зовсім не представляє ті формалізовані стосунки, які існують при великих містах культури, як Петербург чи Москва, чи будь-якому там цивілізованому суспільстві. Відповідно, оцей чоловік з міста, який потрапляє в таку ситуацію, йому потрібно, не потрібно, але він дуже якби prone, англійською це каже, тобто йому дуже хочеться оцієї натуральності, автентичності, якби відбувається оцей роман. Але якби Шевченко цю історію російської романтичної літератури перекручує вверх ногами і показує, що насправді
якщо дивитися з перспективи колонізованого, не така вже вона весела ця історія. Тобто тебе хтось там зваблює, покидає, і його пропозиція українцям кохайтеся, але не з москалями. В даному випадку москаль – це солдат. Тобто має бути зрозуміло, що це людина, яка не є з тобою, вона приходить і відходить, і так якби він це перевертає. Але тут що важливо, що і в цій картині, і в цьому творі ми маємо жінку, яка особлює щось. Країну, землю, автентичність, екзотичність, натуральність, природність і так далі. Ще Дені Дидро писав, що природа схожа на жінку, якій подобається маскуватися. І чиї різні маскування, розкриваючи то одну частину своєї сутності, то іншу, дозволяють тим, хто вивчає її, завзято сподіватися, що одного разу вони можуть пізнати всю її суть. Дидро каже в прямій метафорі, задовго до Локофа і Джонсона, що природа, вона як жінка. І чоловік – це спостерігач. Це той, хто дивиться так само, як на природу, так само, як на жінку. І намагається її пізнати, її суть. Звідси виникає ця класична для романтиків 19 століття асоціація природи з жінкою. Ще раз кажу, вона може бути в колоніальній ситуації, це типова ситуація не тільки там для Росії, це так, британський військовий, чи британський колонізатор, чи французький колонізатор. Вони всі накладають якусь таку стигму, або вони намагаються пізнати чужу природу за аналогією до того, як чоловік пізнає, умовно, звичайно, жінку. Природа фемінізована, оскільки вона вважається такою, що володіє такими ж якостями, що і жінки. І оскільки це співпадає з часом, коли була створена більша частина романтичної літератури і поезії, то ми можемо сказати, що ця метафора «жінка-земля», вона, звичайно, дуже давня, але вона там сягає, напевно, коріннями того моменту, коли люди навчились говорити, але взагалом в 19 столітті, якщо ми беремо контекст європейський, ця метафора стає дуже сильною. Тут є цитата з Канадського університету в Альберті, де, власне, є цілий такий підрозділ про подорожі і презентації природи через жіночі метафори. Отож, я так плавно хочу вийти на аргумент, що в ситуації, наприклад, з Україною Карпати або ця природа західних окраїн, якщо в ситуації Російської імперії, це було більше як Радянська імперія, Карпати ніколи не були частиною Російської імперії, але Радянської імперії були. А з перспективи Австро-Угорщини це східні окраїни, теж екзотизовані. Вони завжди виступали таким образом невідомого, екзотичного, високого, прекрасного, того, що треба підкорити. І, відповідно, гори дуже часто мають ту асоціацію з жінкою. І в такій ситуації ми маємо дивитися на ландшафт, зокрема на Карпатські гори, не просто як на фізичні об'єкти, як на якісь геологічні конструкції, але також на те, що це важливий і сильний символ. І Коксгроув в його аналізі ландшафту як знаку і символу, він постійно говорить про те, що ніколи наше сприйняття природи чи ландшафту не є нейтральним. Воно завжди несе за собою ось ці культурні нашарування, про які нагадують Лакоф і Джонсон. І оскільки наука взагалом мало можлива без метафор, то ці метафори використовуються і в науці, і в пізнанні. Тобто зовнішньою освітою природи, тобто будь-яке наше розуміння, будь-яка картинка природи, вона є метафоричною і вона символічно опосередковується. Але в тій природі дуже часто живуть люди. І ці люди, вони так само екзотизуються. Тобто перед вами картинки гуцулів, яких спочатку малювали від руки, як графіку, потім фотографували. Але в загальному, що характерно для колоніального зовнішнього погляду на якусь незайману природу, в якій живуть дикі люди, як от гуцули, їм дуже часто приписують фемінізовані риси. Тобто про них, якщо будете дивитися якісь там фільми, де люди з цивілізації потрапляють на природу, таку дику, то дуже часто ті первинні народи, вони не мудрі, вони постійно посміхаються, але вони щирі, вони мають відкрите серце, вони нагадують ту Катерину з історії романтичної Шевченка. Їх можна навчити, їх можна підкорити, вони, як ця природа, на них можна спостерігати і щось придумувати, що з ними робити. Таке проєктування на певну групу, яка живе в певному ландшафті, вона може створювати цілі
культурні феномени. Наприклад, Тамара Гондорова описує цілий малоросійський стиль, який виростав, власне, з цього імперського усвідомлення, чим є ось ці малороси чи українці. І в цьому стилі вона описує такі характерні риси, як травестія, це передягання. Тобто, коли, наприклад, літні групи або міські мешканці вдягають постійно сільський одяг, і це наголошую кожен раз, коли ви, живучи у Львові, вдягаєте вишиванки, ви дієте подібно до колонізаторів, тобто ви нібито імітуєте сільську культуру, якою ви вже не володієте, але, звичайно, тут є якийсь жест перформативний. Ви хочете показати, що ви частина народу чи природи. Те саме робили колонізатори. Вони влаштовували такі балі, на яких перевдягалися в одяг колонізованих народів, так якби створюючи такий собі перформанс приналежності. Так? Це, з італійської мови це називають травестією, можна називати бурлеском по-різному. Отже, пародіювання мови, гібридність, прихильність до певного сентименталізму, екзотика – це все характерні риси малоросійського стилю, про який пише Гундорова, і його запустили знамениті українці, там, наприклад, Микола Гоголь чи Іван Котляревський. Це яскраві творці кітчевого, масного, емоційного малоросійського стилю, який досі тримає уяву багатьох українців. Як щось справжнє і автентичне, нагадую, це все неправда. Є такі теж конструкції, як великі уяви. Наприклад, європейці, всі освічені європейці, вони мали читати обов'язково грецьку літературу, поезію, вивчали її, філософію. Це була основа будь-якої освіченої людини, навіть там, я не знаю, десь біля Тернополя, в маленькому містечку, якщо ви вчилися і ви були гімназистом чи гімназисткою, то вам викладали Софокла, і ви обов'язково читали Царя Едіпа. Але це не про це. В загальному просто ця фокусування і фіксація на Греції, вона створила цілий ряд таких великих комплексів. І, наприклад, у Греції був такий регіон Аркадія, це всередині Греції, який був далеко від міських центрів античності. І там жили оці епічні аркадські пастухи, подібно як наші гуцули. Люди відірвані від цивілізації, чисті, справжні, щирі, фемінізовані. Тобто, і оця модус аркадських пастухів, от ви зараз бачите перед собою фотографії гуцулів, старі фотографії, і вони показують оце як в апарат тих спостерігаючих, переважно чоловіків, хоча були спостерігаючі жінки, потрапляють ось ці люди, яких дуже часто мислили, це наші аркадські пастухи. Тобто є античні аркадські пастухи, як символ незіпсутої цивілізації. А от є у нас в Карпатах свої карпатські пастухи. Коли люди писали в 19 столітті, 19 століття, воно багато створило феноменів, які досі з нами. Одні з цих феноменів – це подорожі for fun, тобто для задоволення, а не тільки по справах, по потребі. І оці подорожі, вони сформували цілу культуру і практику туризму. Зараз, наприклад, туризм в кризі, і ми всі страждаємо через це, може не всі, але багато хто. А був час, коли туризм взагалі не розуміли, що це таке. В таких подорожах, коли люди мандрували різними екзотичними країнами, вони вели щоденники травелоги. І в цих травелогах теж ми дуже багато маємо прикладів отої фемінізованої або гендеризованої природи, яку описують ті чоловіки в своїх подорожах. І ось тут є цитата перед вами Джеймса Бозарда, але в принципі, таких травелогів було досить багато. І в них, там, наприклад, в тій цитаті він говорить, що живописність, вона є такою ознакою чоловіка, і вона є якби створена для того, щоб, вона є ознакою жінки, і вона створює, оця живописність природи, вона створює ту ситуацію, щоб ми на неї дивилися, проєктували свій male gaze, як би сказали вже дослідники ХХ століття, тобто проєктувати чоловічий погляд на реальність, на природу. І в тому сенсі, якраз, ще раз наголошую, репрезентація природи, ландшафту, і, зокрема, Карпат, нашої природи, Галицької, вона ніколи не була нейтральною. Тобто вона завжди несе за собою ось ці проекції. І дуже часто ті проекції пов'язані з гендером або того, хто дивиться, або як той, хто дивиться, конструює ту чи іншу
метафору. Ще одним важливим сюжетом для моєї історії буде концепція хронотопу. Ну, хронотоп як концепцію запропонував Бахтін. Але, власне, хронотоп це є іншою мовою пояснений оцей травелог. Травелог – це теж такі блоги зараз, влоги, а колись були травелоги. Тобто це історії з подорожей, які люди описували, потім видавали як літературні твори. Зараз це має такі цілі жанри, є, якщо в Ютубі подивитися, дуже багато є таких подорожевих відео, і люди показують світ зі своїми історіями. У нас такий є Птушкін знаменитий, який дає там мільйонні перегляди в нього. Це теж, знову ж таки, такий типовий male gaze, чоловік, який мандрує, щось описує і показує. Але якщо взяти літературно, ця концепція хронотопу, це де час і простір вони зв'язуються. Бахтін казав, що всякий вступ у сферу смислів відбувається лише через ворота хронотопів. І ці хронотопи, як подорожі, вони дуже важливі для літератури і для мистецтва загалом. І тому в назву виведена оця чоловіче і жіноче в візуальних подорожах. Тобто подорожі – це частина 19 століття практик, туризму, накладання якогось погляду. Але це теж певна форма і елемент жанру, який дозволяє розказати певну історію. І в основні хронотопи – це сюжет дороги і подорожі. І вони дуже давні. Наприклад, на цій картинці ви бачите жінку з «Шаленого Макса», «The Road of Fury», важливий твір популярної культури, де чоловік і жінка є в фокусі, але вона водій машини, чоловік там робить всякі дурості по дорозі, але це весь фільм конструюється навколо подорожі. Тобто це подорож кудись, вони їдуть в одну сторону, потім їдуть в другу сторону, але це дуже стара історія навколо подорожі. В антропології дуже відома метафора, знову ж таки метафора, якою користувався Кембл, це шлях героя. Тобто він описував, що в будь-якому наративі, може не в будь-якому, але в більшості наративів міфологічних ми маємо історію, що герой має зробити важливий цикл. Тобто він звідкись починає йти, як Котигорошко або ще хтось, набуває якихось магічних сил, за допомогою тих магічних сил перемагає якогось змія, потім має відбутися ще щось, і він має повернутися. Тобто є оцей цикл, який називає Кембл шляхом героя або подорож героя, і ця метафора дуже сильна в культурах по всьому світу. Вона фактично відзначається на всій планеті в різних практиках культурних. Приклад, на цій картинці ви бачите обкладинку, не обкладинку, а такий плакат з мультика про Котигорошка. І я думаю, що наш Володимир Зеленський, він, наш президент, він є втіленням такого міфологічного мислення українців, де знову ж таки оцей шлях героя, фактично ми бачимо, як він може діяти в реальності. Тобто історія про те, що був якийсь Котигорошко, якийсь простого вчителя, набувши якихось магічних рис, стає президентом і змінює реальність, магічно змінює реальність, настільки людям подобається, що вони готові голосувати за символічного, за метафоричного персонажа. Тому що вони вірять, що в реальності це все можливо. Тобто це класична давня історія перенесення уявного на реальне. І вона поруч з нами, так що не треба думати, що я розказую якісь штуки з далекого минулого. В такому контексті, наприклад, була така дослідниця, вже покійна Ноя Зоркая, радянська дослідниця, вона казала, що якщо ми дивимося на телебачення, не треба його сприймати як чисто ідеологічну машину. Звичайно, там багато є ідеології, політики, але телебачення можна теж розглядати як певний серіалізований лубок. Лубок – це російська практика малювати ось ці такі серіалізовані журнальчики, історії, як практика манги, тобто, або коміксів західних, коли через картинки розказується якась історія. І дуже часто чи манги, чи лубок, вони пов'язані з певною такою міфологічним мисленням. Так от Зорка каже, давайте дивитися на медіа, на різні медіа, як на продовження міфів, на продовження історій, пов'язаних з міфами. От тут я вам ще дам приклад такої історії, коли Австро-Угорська імперія
впала після завершення Першої світової війни. І українці програли битву за цей регіон, за Львів теж. І на теренах, які ми тепер називаємо Західна Україна, сформувалася міжвоєнна Польська Республіка, для якої це були східні екзотичні регіони. Карпати частково увійшли в склад цієї Польської Республіки. І перший фільм про Карпати, ну, може не про Карпати, але ситуація якого розгорталася у Карпатах, називався «Приблуда», і він був створений в 1933 році. Це от у вас є картинка з цього фільму. Ми бачимо таких гуцулів, але оця жінка в центрі цього кадру, її звали Інна Беніта, вона уродилася в Києві, дуже красива жінка, блондинка, і в фільмі її хустку не пов'язують, тобто така гуцулка-блондинка без хустки. Померла вона в часи окупації Варшави під час повстання Варшавського. Але це теж такий гарний приклад пов'язаності двох народів, я маю на трьох. Вона була єврейка з Києва і стала зіркою польського міжвоєнного кіно. І в цьому фільмі, ну, це така дивна історія, ніби є собі оце екзотичне село, типова історія з 19 століття, екзотизоване село десь там в горах. Знімалося кіно в Жаб'єму, то що верховина тепер, тобто де справжні гуцули ще в 50-х роках ходили всі в тих своїх одягах. І тут раптово з'являється нізвідки білявка, жінка. Тому фільм називається «Приблуда». Ясно, поява жінки в селі створює непотрібну напругу. Тобто частина чоловіків відразу хочуть цю білу жінку, жінки її там проклинають, створюються різні напружені ситуації, її хочуть там лінчувати, ну, одним словом, там хтось закохується. Ну, таке для фільму якраз добра історія. Знову ж таки, ми маємо всі характерні риси романтичної фемінізації ландшафту, тобто ми маємо природу, гори, які екзотизуються через жіночі метафори. І жінка, як метафора, теж запхана в сам центр цього твору. І було цілий ряд відгуків на цей фільм, тому що це був перший фільм про Карпати польського кіно міжвоєнного. І рев'юер, підписаний LB, скоріш за все, рев'юерка, але про це не будемо, в 1933 році написала, що цей фільм вносить щось нове у національний шаблон кіновиробництва, польського кіновиробництва. Мальовничий фольклор наших південно-східних прикордонних земель, Гуцульщина, та галерея соковитих типів, що пульсують кров'ю, примітивні та небезпечні, щось на зразок персонажів американських вестернів. Ковбойські фільми, пояснює рев'юер. Однак в американських вестернах зазвичай є актори, що ніби зливаються з навколишнім середовищем, з конями, з місцевістю, з повітрям. І лише дуже професійне око може відрізнити справжнього ковбоя від актора. І рев'юер каже, ну, можливо, тому що ті актори ще вчора випасали ці коні, і для них це нормально, тобто вони зливаються з ландшафтом. І звідси фільми мають такий захоплюючий реалізм у своєму романтизмі, каже оглядачка, напевно, цього журналу кіно. У той час, як в фільмі «Приблуда», в масових сценах, там весілля, ярмарки, сцени насилля, варшавські актори тонуть у натовпі, це окей, і фольклор створює ілюзію істини. Але у діалогах, умовлені літературною мовою, польською літературною мовою, і часто в неправдивих за інтонацією, фільм пронизує занадто помітний маскарад. Загалом рев'юер досить критична щодо цього фільму, бо він є прикладом кітчу. Але, власне, кітчу тому, що ми маємо команду акторів з Варшави, для яких пошили нові гарні одяги гуцульські. Вони трошки кривляються, намагають імітувати гуцульські діалекти, але, звичайно, в них не дуже виходить. І якби через це виходить, що це така якби маскарадність. І всі елементи малоросійського стилю, які описує Гундорова в своїх роботах. І чому я даю цей приклад? Бо мені здається, що він потім буде проявлятися і в наступних періодах. Так? І мій наступний період – це буде якраз радянський період. Він, як ви знаєте, за там, якихось 6 років після виходу фільму «Приблуда» наступить на цих землях. Західна Україна з 1939 року офіційно війде у склад Радянського Союзу, буде приєднана до Української Радянської Соціалістичної Республіки. В тому контексті ми можемо дуже по-різному, дослідники дивляться на те, чим
чим був Радянський Союз. Дехто каже, що це була імперія, дехто каже, що це була федерація, дехто каже, що це мало чим відрізняється від Сполучених Штатів Америки в певній формі. Я буду користуватися таки розумінням того, що Радянський Союз був, можливо, федерацією в сенсі політичному, але імперією в сенсі медійному. Це була така типова медіа-імперія, де був виразний центр і виразні периферії. І це поняття медіа-імперії використовує цілий ряд дослідників. Крістін Рот-Ай написала цілу книжку про телебачення і радіо в Радянському Союзі, називаючи постійно Радянський Союз медіа-імперією. Власне, в ситуації з медіа-імперією дуже важливий цей розділ на центр і периферію. І ось ця картинка, вона досить показова. Ми маємо заставку Мосфільму, де є важливі елементи, є Кремль, як серце Радянської імперії. Але в центрі самому стоїть відома скульптура Мухіної «Трудівник і селянка». І це теж дуже важлива онтологічна метафора радянська, де через тіла людей показано єднання двох класів – класу селян і класу трудівників. Але з перспективи цієї Москви 39-го року, чи там, вони дуже довго не встигли накомандувати основні якісь погляди на ці периферії формуються вже після завершення Другої світової війни. Вже з 45-46 року в Карпати, в Закарпаття приїжджають етнографічні експедиції із Петербурга і з Києва, які мають заново переописувати ось цих місцевих мешканців і фіксувати оцю нову екзотичну периферію, яку імперія здобула на своїх самих крайніх західних кордонах. Власне, ось тут ви бачите цей пам'ятник у Москві, збудований на самому піку сталінського соціалізму. Це Борис Іофан, архітектор, і Віра Мухіна, скульпторка. Відома оця образ єднання чоловіка і жінки, які втілюють суспільні класи. Коли Радянський Союз прийшов на ці терени, він мав вже певно сконструйовану свою цивілізацію, можемо сказати. Тут я послуговуюсь поняттями Стіва Коткіна, який якраз називає радянську систему як цивілізацію. І чому цивілізація? Тому що вона не тільки створювала вже досить міцні художні твори, але теж тому що вже були певні сконструйовані дискурси. Треба було вміти говорити правильно, і щоб тебе зрозуміли правильно. Цього треба було вчитися. Тобто буквально ця мова, вона не тільки була на рівні мови, як це англійською utterance чи дискурс, але на рівні теж перформансу, поведінки і візуальної комунікації. Дуже важливим аспектом радянської цивілізації, яка приходить на ці терени, є те, що можна назвати радянським Голлівудом. Тобто в сталінський період, а це, власне, період, коли формується соцреалізм як стиль, паралельно в той же час формуються і основні канони радянського кіно. І це був період, в який шукали ефективні способи пропаганди. Як ви розумієте, для радянської влади, як казав Луначарський, нудна агітація – це контрагітація. Тобто агітація мала бути проникливою, вона не мала бути нудною, вона мала бути зрозумілою мільйонам людей. І тому, за приклад, брали Голлівуд. Борис Шумянський, який керував радянським кіно в часи Сталіна, потім він загинув від репресій сталінських. Він їздив спеціально вивчати американський досвід для того, щоб створити аналог Голлівуду в Радянському Союзі. І там, наприклад, планувалося, що Крим буде такою базою, тому що там тепло і можна було знімати круглорічно. Але взагалом ідея була створювати фільми, які би подобалися мільйонам людей. Тобто це називали кіно для мільйонів, так казав про ці фільми сам Шумяцький. Дуже часто ці фільми, як і сам соцреалізм, вони не були про те, щоб показувати правду. Ці фільми, наприклад, радянські мюзикли 30-х років, вони створювали певну ілюзію майбутнього, яке ще мало наступити. Євгеній Добренко, такий дослідник соцреалізму, він каже, що це такий специфічний модус створювався в радянському кіно чи в радянському мистецтві, коли вам не пропонувалося ніби якби
образ, а це as if англійською, тобто так нібито воно вже наступило. Та? І через це ми дивимося на фільми, в яких відображено радянське село 30-х років, і там суцільні такі казки, все таки просто сповнене життям, достатком, щастям. І ми кажемо, ну це ж неправда. Та? Тобто люди вмирають від голоду, і дурдом повний відбувається. А кіно це показує. Та? Потім Хрущов назве ці фільми «лакіровкою дійсності» на знаменитому 20-му з'їзді партії, коли він критикуватиме Сталіна. Але, власне, йдеться про те, що фільми і не були задумані показувати правду, яка вона є там, за вікном. Вони задумувалися як створення того, що соціалізм пропонує. Та? Тобто того, що, як могло би виглядати життя за справжнього соціалізму. Шейла Фіцпатрік називала ці фільми «потьомкінськими деревнями». Ну, хто з вас знає цю метафору з минулого, імперського, радянського. Це так якби створення ілюзії достатку і добробуту, але це тільки був фасад, а всередині було щось інше. Знамениті фільми, які конструювали ось такий радянський веселий соцреалізм для мільйонів людей, це от була стрічка «Веселі ребята» 34-го року, «Волга-Волга» 38-го року. Вони мали шалену аудиторію, величезні каси, популярність. І це були фільми, в яких було багато емоцій, актори співали, багато було музики. Зазвичай, ви бачите, що тут є в основному пари представлені в тих зображеннях, що я вам показую, але дуже часто це одною з центральних фігур є жінка. Жінка виступає або втіленням місцевої природи, яку приїжджає підкорювати хтось з центру, з Москви зазвичай. Там, наприклад, в фільмі «Трактористи» це колишній військовий, який тепер в мирний час стає трактористом, і в нього є важливий любовний роман з місцевою активісткою. Та? І вони разом, має бути завжди, англійською це називали redeemable evil, тобто якесь має бути зло, яке треба подолати. Зазвичай вони долають його разом, і в них складається роман, і вони формують пару. Ідеальна конструкція для радянського такого трансформаційного сюжету. І таке ви бачите і в «Волзі-Волзі», в «Веселих ребятах», в «Свинарці і пастух». Там ще є ж така транснаціональна. Свинарка, вона умовно біла, пастух умовно чорний, кавказець. Тобто це теж були спроби показати зв'язки. Але, наприклад, їхні основні любовні історії розгортаються в Москві. Тому що центром цього всього має бути весь час Москва. Подорож йде з центру імперії на якусь периферію, яку треба підкорювати. Ці фільми, вони були піддані критиці, як я вже згадував, інтелігенцію, яку повторив Хрущов, і їх фактично зняли з прокатів, тобто їх не показували, оці щасливі мюзикли з мільйонними аудиторіями. Але потрохи цей соцромантизм, він повертається і повертається до мюзиклів в 50-х роках. Після смерті Сталіна вже з 57-го року в Радянському Союзі починає виходити журнал «Вопроси літератури», і в цьому журналі багато обговорюється ситуації, пов'язані з соціалістичним романтизмом. Тобто багато вчених, літературознавців, письменників, поетів намагають повернути романтизм як важливий стиль і жанр в радянське мистецтво після того, як він був підданий критиці і Хрущовим. Та й в часи Сталіна романтизм сприймався так специфічно. Власне, поворот до романтизму, він був теж результатом дуже активної урбанізації, яка відбувається в регіонах Радянського Союзу. У нас в Західній Україні, яка, як вже згадувалося, стала частиною радянського проєкту після 1939 року, переселення селян у міста було дуже швидким, і уже, наприклад, в 70-х роках кількість людей, задіяних в сільському господарстві, зменшилась в 5 разів. Тобто, по різних даних, але згідно описів до радянської окупації в 1938 році 5 мільйонів людей були задіяні в сільському господарстві. Регіон був периферійний, насправді, і не промисловий.
люди були бідні. Трансформація радянська, або як її назвали, модернізація радянська, була пов'язана з будуванням промисловості і переселенням людей з сіл в міста. І станом на початок вже 70-х років людей, задіяних в сільському господарстві, було менше мільйона. Та? Тобто це радикальні зміни, які відбулися буквально там за 20 років. Це так, якби от зараз, після розпаду Радянського Союзу, пройшло вже от у нас скоро 30 років, та? І ми не бачимо таких разючих змін, крім того, що люди покидають країну взагалом. А там були разючі зміни, бо люди приїжджали в міста і люди залишали села. Ті люди, які залишали села, приїжджали в міста, вони мали певну форму, я не знаю, чи це варто назвати ресентиментом, але такої туги, ностальгії за тим справжнім життям, яке вони, справжнім в лапках життям, яке вони мали в селі. Але дуже часто, оскільки це був, знову ж таки, радянський проєкт, поляків звідси було вигнано, українці, які свіжо виходили з сел, ставали інтелектуалами, тобто закінчували освіту, ставали письменниками, поетами, вченими. Це були люфти, дуже важливі соціальні люфти. Багато з них вперше в сім'ї отримували освіту. І, власне, голос ось цьому ресентименту чи цій ностальгії давали оці інтелігенти, можемо сказати, люди, які мали цей голос. І вони, власне, були цим голосом, який казав, що треба повернути романтизм, романтизм дуже важливий, треба дати голос селу, треба дати голос природі, треба про це говорити. І воно співпадає з таким загальним поворотом в кінці 50-х років до якоїсь такої автентичності, до любові справжньої, до кохання, емоцій. Тобто все це шукають молоді люди кінця 50-х років, і воно створює такий феномен, який можна навіть назвати як соцромантизм, типу соціалістичний романтизм, який буде розгортатися в 60-х, дуже сильно буде розгортатися в 70-х. І навіть до кінця радянського проєкту ця романтична фльор, цей романтизм, він буде присутній, мені здається, всюди, просто в тій чи іншій мірі. На тих слайдах, які я вам показую, ви бачите приклади перших фільмів, коли оцей соціалістичний Голлівуд, популярне кіно для мас, але з важливою ідеологічною складовою. Нагадую, Луначарський казав, що агітація має бути ефективною. Це означає, що треба так розказати історію, щоб ти не помітив, що це агітація. Тобто треба було влюбитися в персонажів і зрозуміти правильно сюжет. І це був один з найважчих викликів для художників і письменників, як зробити так, щоб твір виглядав художньо, але і ідеологічно правильно. Це був сконструйований. Це досить складна історія. 58-й рік Одеська кіностудія створила фільм «На зеленій землі моєї» про Карпати. Там гуцули, так як і в польському фільмі 33-го року, говорять російською мовою. Там вони говорили польською, тут російською. Хоча в польському пробували ще якісь імітувати акценти, в російському навіть цього вони не пробують. Але носять вони оті каптури, гуцульський одяг, загальний троп класичний. Він має оцей, то, що ми можемо назвати метанаративом. Радянський метанаратив, він дуже сильно має оце гендеризацію, фемінізацію природи, особливо окраїн, периферій. Зазвичай чоловік приходить, знову ж таки, з центру для того, щоб підкорити цю природу. І підкорює він цю природу через образ жінки, з якою в нього зав'язуються якісь стосунки. Вона зазвичай місцева, він зазвичай чужий. І в них їхній любовний роман має свідчити про те, що місто, умовно, цивілізація перемагає село, природу. Або, бодай, її освоює. Так як і в шлюбі, чоловік, підкорюючи жінку, її освоює, і в них народжуються якісь нові діти. Тобто, і от така ідея в соцреалізмі. Чоловік жінку освоює, і результатом мають стати нові радянські люди. Тобто вони мають бути не відірвані від землі, вони мають бути ідейні, але вони вже будуть інші. Вони будуть заражені етикою, естетикою пролетаріату. Цей фільм «На зеленій землі моєї» розказує, до речі, про злобних головів колгоспів, які ріжуть дерева, які приводять до сповзання ґрунтів і наводнень,
мені здається, дуже знаменита і знайома нам історія останніх років. Нагадую, це 58-й рік, тобто багато що змінилось. В 61-му році був створений фільм вже з Київською кіностудією «Лісова пісня». Звичайно, це не про Карпати, але теж західні регіони виступають в такому образі фемінізованої природи. Але вже з середини 60-х років, коли в Києві формується така група режисерів і художників, які не хочуть робити таку кічеву конструкцію, де ландшафт виступає постійно фемінізованим, і його цей чоловік підкорює, і вона дуже спрощена. Те, що ми називаємо авторським кіном або кіном 60-х, в нас його назвали поетичним кіном, хоча цю метафору поетичне кіно запозичили теж з Європи. Але є такий дослідник Джошуа Фірст, він називає це експериментальною етнографією. Тобто не могли режисери вийти за межі оцього фокусу на народ. Це дуже важливий фокус для радянського проєкту. Але він набував форми такого експерименту формального, і тому Фірст називає це експериментальний етнографічний модус, або такий підхід, експериментальний етнографічний підхід. І, власне, так він трактує фільм «Тіні забутих предків» 65-го року, який дуже сильно повпливав на уяву про Західну Україну, як про землю автентичності, якоїсь такої особливості. 68-й рік «Камінний хрест», 71-й рік «Закар Беркут», 72-й рік «Білий птах з чорною ознакою». Це все фільми пов'язані з Карпатами і Західною Україною. Тобто ось дуже важливим блоком всього українського поетичного кіно, творці якого переважно не з Західної України, хіба актори, так як Миколайчук, чи там Ступка, а так режисери мають цей самий колонізуючий погляд, переважно чоловіки, хоча в більшості чоловіки. Що цікаво, що якщо Москва накладала оцей соцреалістичний канон з його таким кічевим сприйняттям периферії, тобто місцеві мають постійно танцювати, співати, як «Свадьба в Малиновці». Тобто це має бути такий якийсь перформанс такого веселого етнографізму, а представник з центру зазвичай це чоловік, освічений, добре вдягнутий, він не є там декоративний в вишиванках, і він допомагає трансформувати цю периферію. Київ хоче змінити цей погляд на периферії, бо це вже його периферія. Тобто Київ намагається знайти свою агентність, і Київська кіностудія дивиться на ці периферії інакше трошки. Вони не хочуть на них дивитися через призму кіча, такого малоросійського стилю, що недобре сприймалося в самому ж Києві з перспективи партії. Тобто те, що хотіли зробити інтелектуали чи інтелігенція, режисери і так далі, партія сприймала так трохи з примружкою ока, бо це було небезпечно. Тобто надавати надмірну агентність народу теж було небезпечно, тому що можна було забігти в націоналізм, а ніхто толком не знав, де та чітка межа між народним і вже раптом національним. І коли народне перетворюється в національне, і тому в якийсь момент, коли влада помінялась в Києві, і Щербицький, в принципі, був менш схильний розвивати ось такі національні продукти. Тобто його національний продукт був «Динамо Київ», а не українське кіно. Тобто він теж національний, але по-різному національний. І українське поетичне кіно зайшло в кризу. Але я тут радше хотів сказати про те, що оця західна периферія, Карпати, Прикарпаття, вона бачиться з кількох перспектив. Тобто на неї дивляться, знову ж таки, чоловіки через призму метафор, але як мінімум з трьох перспектив. Ми маємо перспективу Москви, центру. Це перспектива зазвичай екзотизації і такого колоніального малоросійського стилю. Перспектива Києва – це така спроба знайти автентичність в контексті цього соціалістичного романтизму. І ця автентичність якраз вбачалась в цих горах. Це теж фемінізація, це теж гендеризація природи, але з елементом спроби пізнання. Тобто в обидвох випадках, чи в колоніальному погляді з Москви, чи в колоніальному погляді з Києва, є
є оця гендерна проекція чоловіка, який бачить там екзотичне, щось дуже фемінне, але якщо в випадку там московському, то це радше про підкріплення стереотипу, то в випадку з фільмами 60-х років це про, я би сказав, така спроба, англійською це кажуть empowering, та? Тобто спроба надати агентності, але дуже специфічно ця агентність надавалась. Агентності чи регіону, чи тому ландшафту, який мав ще досі риси екзотизму і автентичності, як вважали самі ці автори. Тобто ми можемо навіть сказати, що ті автори проєктують свої фантазії про автентичне і справжнє українство, використовуючи ці образи ландшафту в своїх творах. А третім агентом, який дивиться, наприклад, на гори, є місцеві. І місцеві в даному випадку вони теж дивляться колонізуюче. Місцеві я маю на увазі, наприклад, Львівська телевізійна студія, яка формується з середини 50-х років. І вже станом на період, коли робляться знамениті фільми, експериментальні фільми Київської кіностудії імені Довженка про Карпати, чи там історія яких розвивається в Карпатах, Львів намагається теж сконструювати свій погляд. І цей свій погляд є останнім елементом моєї сьогоднішньої оповіді. Як я вже сказав, Львівська телестудія, вона формується з середини 50-х до кінця 50-х, вона тільки більш-менш починає нормально працювати. А вже станом на 60-ті роки в Україні загалом існує 25 регіональних телевізійних телерадіокомітетів, ну вони по-різному називалися, спочатку радіотелевізійні комітети, потім телерадіокомітет, але це не так важливо для цієї історії. Було більше 500 різних редакційних груп, колегій, вони були розкидані по всіх регіонах України, тобто в кожній області 26 було комітетів, але були великі студії, наприклад, як Львівська, які визначалися як такими вузловими. Їх було 15 в Україні, великих студій, і вони мали забезпечувати велику територію, ну, типу бродкастити, чи так би там надавати мовлення на великі території. Львів був визначений, власне, як такою одною з центральних тих великих 15 студій. І обсяг, от тут ви бачите картинку, Львів отримав новий дуже важливий символ з приходом радянської влади, який був дуже відмінним від австрійського чи польського періоду домінування в цьому місті. Це антена на високому замку. Як я казав колись, якщо в середньовіччі на тому горбі був замок для контролю за населенням, то вже в 20 столітті це була антена для контролю за населенням. Ці антени мали різні дійсно метафори. Наприклад, Останкінську антенну опозиційно налаштовані інтелектуали називали голкою, яка проникає, колить тіло соціальне радянських людей і наповнює їх різною ідеологічною пропагандою. Що було, в принципі, правдою. Львівська антена як голка не дуже сприймалася, але коли її підсвітили, вона взагалі стала частиною вже історичного ландшафту нашого міста. Були ще сусідні студії, менш важливі були на Волині, чи там в Тернополі, чи в Франківську, але досить важлива була студія в Чернівцях, в Ужгороді. Теж так не дуже получалось. Тобто Львів був визначений як така найбільша потужна студія, а Львів вибудовував стосунки з такими меншими студіями в регіоні, і в них получилися досить непогані стосунки, власне, з Чернівецькою студією. Ну, для розрізнення скажу, що, наприклад, Львівська студія могла охоплювати до 5 мільйонів людей своїм мовленням, а, наприклад, Чернівецька студія могла охоплювати не більше 200 тисяч людей. Тобто розрізнення були істотні, і, відповідно, були істотні різні можливості. Це світлина зустрічі з Іваном Миколайчуком у студії Чернівецького телебачення. Як ви знаєте, він буковинець, дуже відомий, і його дуже любили тут, в Західній Україні, в Буковині особливо.
І він вже велика зірка після появи оцих фільмів експериментальних студії Довженка. Всі його хочуть десь на зустрічі, на розмови. Це така розмова з актором на Чернівецькій студії телебачення. Тобто, ясно, що всі бачать оці фільми. Місцеві регіональні студії теж хочуть пробувати створювати якийсь подібний контент, тобто подібну якусь історію. І тут треба згадати, що цю мою тезу, яку я швидше казав, про те, що телебачення, його треба сприймати як форму медійного фольклору, або англійською це можна назвати media fairy tales, типу медійні казки. І це не тільки тому, що це, є був такий жанр казки, телевізійної казки. Це просто як казка розказується іншими інструментами. Але коли ми говоримо, що телебачення чи медіа це є типологічно близьке до фольклору, серіалізованого лубка, чи там коміксів, чи манги і так далі, ми маємо на увазі, що з одного медіа певні жанри і форми, і сюжети мігрують в інші медіа. Тобто, наприклад, з етнографії, з фольклору якісь жанри проникають у телебачення. І навпаки. Відбувається взаємне проникання. І в 68-му році Львівська студія телебачення випустила свій перший музичний фільм, який багато в чому нагадував сталінський метанаратив. Ми це можемо назвати. Метанаратив – це от, власне, міф соцреалізму. Міф, який не обов'язково розказаний, але він всюди є десь в фоні. Це міф розказується через подорож, про яку я вже згадував. Хронотоп подорожі дуже важливий. Є центр-периферія, є redeemable evil, тобто зло, яке можна подолати і встановити гармонію. Мають бути якісь персонажі, між ними має відбуватися певна драматургія. Ця драматургія має приводити до появи чогось нового, чогось якісно нового. Фільми не було такою дуже характерною рисою для регіональних студій телебачення, тобто фільми було важко знімати. Якщо кіностудії вони були заточені на виробництво фільмів, телестудії були заточені на виробництво подій про реальність. Тобто телестудія зазвичай пов'язана з іншою трошки технологією, з передавальними, з апаратними, з іншим типом камер і так далі. Знімати фільми було непросто. Оператори інакше мислили, редактори інакше мислили. Але дуже хотілося, і був такий Тарас Брикайло, який, в принципі, започаткував кіновиробництво на Львівській студії телебачення. Він дуже хотів знімати кіно, ще будучи малим, а особливо йому подобалися теж фільми, які виробляла Київська студія. І хороший момент прийшов в 68-му році. В Празі відбуваються знамениті події Празької весни. Вже станом на літо багато військових, багато людей пов'язаних, Львів же ж прикордонне місто, багато хто їде в Чехословаччину там наводити лад соціалістичний. Нагадую, українці дуже активну роль зіграли в подоланні Празького повстання 68-го року, якщо це можна назвати повстанням, тобто з перспективи Москви бардака, який там влаштували капіталісти. І оскільки багато ідеологічних працівників поїхали, то на студії стало вільніше, тобто можна було щось робити. І Брикайло запустив виробництво перший фільм. Це був фільм «Залицяльники», який має цей характерний метанаратив соціалістичний, тобто є група чоловіків, які вдягнуті в міський одяг, вони в костюмах, вони їдуть з музичними інструментами в супроводі, музикантів, це ансамбль Медікус. Вони їдуть в село, якесь таке досить неокреслене село, для того, щоб підкорити дівчину. Вона, знову ж таки, пов'язана з місцевістю, з локальністю. Ми маємо типову історію. Дівчина-селянка, до якої приїжджають хлопці з міста, вони хочуть намовити її вийти заміж за одного з них. Але в них нічого не виходить, вона обирає місцевого. Дуже весела, гарна історія, сповнена тільки українських пісень, що не було характерно для того часу. І її дуже добре сприйняли в Петербурзі, в Москві, на різних фестивалях. І якби Київ і Львів вже, в принципі, прийняли
спокійно, тому що центр імперії підтвердив, що така продукція можлива. Так? Другий фільм знімався вже наступного року. Цей фільм 68-го року навіть отримав якісь відзнаки на фестивалях телевізійних фільмів. Ще раз нагадую, що це була така спроба гри по формі, яка мала нагадувати оці мюзикли сталінського періоду. Тобто багато співаючих персонажів. Тобто це фільм, в принципі, в основний плот якого сконструйований навколо дуже простого сюжету, але там дуже багато музики і співів. Другий фільм називався «Сіся, родися», і там вже персонажами були сестри Байко, персонажками, відомі співачки, власне, народних пісень. Сестер було значно більше, але сформоване в філармонії було тріо сестер Байко. Вони навіть виграли якісь нагороди на фестивалі молоді в 1957 році, який проходив в Москві. І на момент створення цього фільму вони вже практично були зірками, не тільки регіональними, але й загальнореспубліканськими. Пісні сестер Байко активно медіатизовувалися. І тут дуже цікава історія, бо в даному фільмі «Сійся, родися» – це цитата з пісні Косанатольського. І це така була якби натяк на колядку, але ясно, що мав бути ідеологічно новий твір. Це мало бути не про коляду і Різдво, а мало бути про Новий рік. І це була спроба, власне, отакого ідеологічно коректного соцреалізму, тобто зв'язати міфи і історії минулого для того, щоб розказати щось нове, щось соцреалістичне. Тобто ми Різдво міняємо на Новий рік. Фільм починається з площі Ринок, новий автобус львівського виробництва, жінки одягнуті дуже модерно, вони такі представниці міста. Вони говорять гарною українською мовою. Цей автобус їх возить так по Львову, потім він мандрує в гори. І з ними постійно відбуваються такі трансфігурації або переходи, вони постійно, як в казках. Тобто раптом вони їхали, то раптом вони вже сідають на якусь бричку, бричка їх везе в місце, до якого цивілізація недоступна. Тобто там тільки коні можуть доїхати, і це місце, де живе їхня мама. І ця мама живе в горах, і вони з мамою співають пісень, вони щасливі, потім приходить група молоді, яка їх кличе колядувати, але соціалістичні колядки, і в них звізда не шестикутна, а п'ятикутна, радянська. До хати вони навіть приводять медведя живого, що мало нагадувати якісь такі російські ярмаркові веселощі, але точно не карпатські колядування. Тобто тут автори грали на різних модусах, але все-таки їхня мета була створити такий коректний, ідеологічно коректний мюзикл українською мовою. Дуже він був популярний. Деякі редактори з львівського телебачення відзначають, що мішками просто приходили листи, завжди просили включити пісні з цього фільму. Фактично до кінця Радянського Союзу вирізані пісні включались в різних передачах, зокрема в тих піснях на замовлення. Але тут ще раз нагадую, важливий є сюжет. Якщо в першому фільмі «Залицяльники» ми маємо ситуацію, коли чоловіки мандрують з міста в село, то в ситуації «Сійся, родися» чоловіків фактично немає. В село їдуть жінки, які є ознакою модерного міста, вони з міста їдуть, але вони так якби не їдуть підкоряти, вони їдуть до мами, вони їдуть позичати. Перша назва взагалі цього фільму була «До мами за піснями». А потім вона набула назву «Сійся, родися». І до мами за піснями вона теж досить символічна, тому що вони не їдуть перетворювати село в нову соціалістичну казку. Вони не їдуть захоплювати, підкоряти, як в чоловічій класичній оцій фемінізованій історії, де природа є жінкою, а чоловік її захоплює. Ні, ми маємо якусь таку, якщо не паритетну ситуацію, то навіть захоплення перед природою. Ми їдемо до природи щось позичити. Це 69-й рік, і ми виразно бачимо, що наголоси змінилися. Тобто, якщо ми маємо елементи оцього метанаративу, сталінського мюзиклу, в ньому щось виразно інше стає в центрі. Ну і ясно, не можу оминути
ще один дуже знаменитий мюзикл, який був створений у співпраці Львівської студії телебачення, Чернівецької студії телебачення, але завершений недавно створеним на той час Укртелефільмом. Тобто завершений цей фільм був в Києві. Фільм «Червона рута», який так само, як «Сійся, родися», в назві мав цитату з пісні, або навіть назву пісні, яка була вже на той момент дуже знаменитою. Ну, тобто вона розгорталася паралельно з мюзиклом. Пісня «Червона рута» виграє взимку цього ж року всесоюзний конкурс «Пісня года». І виникає рішення, що треба зробити мюзикл про нову українську естраду, про те, що щось нове, яке з'явилося в цьому ж Прикарпатському регіоні. І на кінець року вже є цей мюзикл, тобто воно, в принципі, така паралельна історія. В цьому мюзиклі жінка теж виступає таким уособленням природи. Ми маємо... Фільм починається з того, що один з музикантів ансамблю «Смирічка», який грає в фільмі роль такого Баріса з Донецька, який їде поїздом Донецьк-Верховина, і в тому поїзді він зустрічає дівчину, якщо не помиляюся, Оксану. Це Софія Ротаро. Та? Софія Ротаро дійсно була з Буковини, це її край. Але поїзд Донецьк-Верховина ніколи не існував. Цього тропу не мало бути в попередньому сценарії цього фільму. Це мала бути історія про те, як студенти зі Львова їдуть в гори. Знову ж таки, тут важливий сюжет. Немає оцього міфічного центру, немає ні Москви, ні Києва. Є Львів, який виступає центром. Та? Тобто, і він виступає в кількох сюжетах для редакторів і для режисерів як центром, таким майже духовним. Він займає роль Москви, та? І типу ті персонажі їдуть зі Львова. Але коли цей фільм потрапив в Київ на фіналізацію, сценарій був змінений, і з київської перспективи було добре зв'язати різні регіони. Пояснень там особливих не було, але з'явився оцей Борис з Донецька, який мав поїхати в Карпати. Ну, як ви знаєте, Борис з Донецька, який приїжджає в Карпати, він там губиться в горах, потім його знаходять. Це така типова туристична травелок такий, та? Тобто тільки співаючий травелок, як в романтичному періоді, мандруючий coal miner, та? Тобто мандруючий шахтар, який приїжджає з гітарою в сучасному одязі, такий молодий, юнак, красивий. А в кінці фільму він вже вдягнутий в національний одяг, ну, там якийсь гуцульський стилізований одяг, і співає з цією Оксаною, з якою у нього toujours-l'amour роман. Та? Тобто, і ми маємо ту саму історію, та, якби чоловік, який їде з індустріального центру України, яким беззаперечно був Донецьк, і він їде в зовсім не індустріальний центр України, яким беззаперечно є Жаб'є, в якому був знятий фільм 33-го року поляками, або Верховина вже радянська, в якому був знятий фільм «Червона рута». І ніби мав би повторитися цей самий сюжет підкорення. Але в цьому фільмі немає ніякого підкорення. Натомість ми маємо оцю трансформацію, що герой з того модерного такого юнака з гітарою перетворюється в одягненого в фольклорний одяг співаючого чоловіка, який ходить за ручку з цією дівчиною, але в них там немає ні шлюбу, нічого. Тобто немає натяку на те, що природа програла, чи там він когось підкорив. Навпаки, можна символічно висновувати з сюжету, що він він трансформується. Він з людини з промислового регіону стає людиною усвідомленою, та? Тобто людиною з корінням, українцем. Та? Це символічні читання. Звичайно, в сценаріях цього нічого немає, це просто про подорож туристів між містами. На цьому слайді ви бачите теж таку трансформацію, яку пройшла Софія Ротаро між 66-м роком, коли Укркінохроніка знімала на чернівецькому телебаченні фільм, який називався «Карпатський Соловейко». Знову ж таки, ми маємо цю таку гендеризацію. Та? Тобто немає Софії Ротаро, є Карпатський Соловейко. Та? Тобто в неї голос, який підкорив, там такий сюжет розказує, її голос підкорив Ленінград і Москву.
її слухають в Києві, і тепер ми можемо цінувати її тут. Тобто це така от теж колоніальна історія. І 75-й рік красуня Софія Ротару, через яку там гинули чоловіки по всьому Радянському Союзу, така дуже романтизована жінка, яка буде всю її кар'єру її будуть асоціювати з горами, і вона сама дуже радісно гратиме цю роль. Вона часом її будуть називати селянкою такою радянської естради, дехто буде як її знаменита пісня «Хуторянка», вона постійно підкреслюватиме свій зв'язок з цією природою. І в такій типології жанрів радянської естради вона ніби буде весь час змагатися з Пугачовою. Пугачова буде дуже міською, жодного натяку ні на який фольклор, ні на які вишиванки. Міська жінка, яка співає про свої проблеми, які вона знаходить в місті. І Софія Ротару, яка весь час романтизована, важко сказати про жінку, що вона фемінізована, але вона представляє сама собою своєю фемінністю оцю таку гібридно-українсько-молдавську конструкцію західної периферії, яка життєрадісно співає ці всі свої сюжети, які дуже добре приймаються в центрі. Але в самому фільмі ми маємо тільки ситуацію таку, що Софія Ротару стає дуже знаменитою після цього фільму, і вона стає топ-зіркою української музичної сцени на весь час існування Радянського Союзу. Тобто 81-го року жодний, в принципі, виконавець не мав такої кількості альбомів і слави, і відгуків, і в всіх опитуваннях в кінці 80-х років на першому місці серед українських виконавців завжди була Софія Ротару. Тобто тут, я думаю, мені дуже дивно, що досі про неї немає якихось великих книжок, бо це таке втілення всього УРСРного стилю і УРСРної естетики. Але в цьому слайді я якраз хотів показати оцю таку протяжність Приблуда 33-го року і Червона рута 71-го року. І ми маємо якби продовження оцього образу жінка, фемінізація чи гендеризація природи, ландшафту карпатського, але маємо різні виходи з цих історій. І якщо в сталінському метанаративі ми мали би обов'язково якийсь сюжет трансформації в сторону перемоги міста над селом, то в випадку Софії Ротару ми маємо повторення більш такого кітчевого сюжету от Приблуди 33-го року, де трансформація не обов'язково відбувається з місцем, трансформація відбувається радше з героєм, з якимось героєм. І я вже на цьому всьому завершую нарешті. Мій аргумент, якщо спрощено, він трьохчастинний, як і 3 частини цієї розмови було. Це, по-перше, метафорами, як говорили романтики, так говорили націоналісти і говорили комуністи, всі говорили метафорами. Всі використовували метафори жінки, яка прив'язувалася до природи, у випадку з Західною Україною. Найвиразнішим природнім акцентом є гори, і гори весь час фемінізовувалися. Тобто гори показувалися через призму жіночих онтологічних метафор. В радянському сюжеті ці гори, якщо в романтиків гори є для того, щоб на них дивитися як на жінку, пізнавати як жінку, освоювати як жінку, то в радянській метафорі дуже важливим буде оцей аргумент підкорювати. Як чоловік підкорює жінку, так само місто має підкорити природу. Місто має трансформувати природу. Люди модерних професій, там, трактористи, чи будь-хто пов'язаний, інженери, ті, що будують лінії електропередач, вони повинні змінити цю жінку і народити, знову ж таки, ці метафори жіночі, народити якусь нову сутність, якою буде соціалізм в цьому регіоні, або якась нова людина. Фільми, які створювалися про цей регіон в радянський час, як я вже говорив, мають 3 різних перспективи. Є перспектива московська, чи російська, в якій дуже важливий є цей елемент кічу, бурлеску чи малоросійського стилю, де центр є все-таки там, де центр Москва і периферія, дуже екзотичне, таке фемінізоване місце. З перспективи Києва є спроба інше прочитання цього ландшафту регіону і людей, які там живуть. І це є своя екзотизація, але ця екзотизація має на меті зрозуміти та якби пізнати себе. І там нема просто центру і периферії,
Там є спроба через експеримент, через оце авторське кіно розказати історію, як можна вийти от з цього ландшафту, але залишитись автентичним. Це розмова про автентичність. І тому там не підходив модус кічу, який був характерний для Москви чи інших студій радянських чи російських. А Київ хотів знайти автентичність в цьому регіоні. Що робить львівська студія? Вона робить свій ще один акцент. Всюди є та ж сама жінка, фемінізація природи, але ми маємо ситуацію фрагментації того сталінського міфу, де чоловік, який їде підкорювати цю природу, або жінка, яка асоціюється з містом, їде до природи, вони не їдуть її підкоряти, вони їдуть в неї щось позичати, вони в неї щось вчаться. І ми маємо, мені здається, львівські мюзикли от зламу 60-х, початку 70-х, вони показують дуже важливий поворот. Це поворот не тільки до романтизму, а поворот до ландшафту, до того, що ландшафт і село набувають своєї важливої агентності, як ті, хто дозволяють віднайти справжню автентичність, справжній смисл життя. І в тому сенсі фільм «Сійся, родися», де вони їдуть до мами позичити пісні для того, щоб бути собою, щоб бути українцями, він є дуже показовим. Ці фільми, вони якби фрагментують оцей радянський метаміф і перетворюють його в український радянський метаміф. І він досі живий, цей український радянський метаміф. Він досі діє, він в наших головах, бодай в головах наших батьків. І в цьому він дуже сильний. І я не знаю, чи є якийсь такий особливий проєкт його позбутися. Тобто все, що я описував, є результатом певних типів і форм колонізації. Деколонізація можлива як певний політичний проєкт. Чи ми можемо назвати ці фільми, які створила львівська телестудія кінця 60-х чи початку 70-х, чи київська студія, як проекти деколонізації? Я не знаю, але вони мають якісь виразні елементи деколонізації. Але все це відбувалося в контексті радянському. Ті феномени, ті продукти, які твориться українська вже держава післярадянська, вони мені видаються дуже, в нову чергу, колонізуючими. Тобто у них немає елементів деколонізації. І оця вся така реферування, знову ж таки, до гір, до природи, має ті самі риси романтизму і такого фемінізації, використання оцих ідей автентичності. І ми не придумали ніякої нової якості. Тобто я би сказав так, що нас ще чекає попереду щось нове. Дякую за увагу. На цьому все.